бо этимологія того слова йде від магії. Коли праз люстерка, скажімо, маг мог бачити там той світ, який ми не бачимо. Спочатку це ніяка не політична була, це йшло оттуда. Так от, люстрація – це виявлення скрытной деятельности человека, яка була не на користь народу. Скажем, супрацовництво з заміжною розвідкою, супрацовництво з некими антинародними структурами. І це було скрито. Так от робиться ілюстрація, якби йому показують про люстерка школу. Громадство то не видать. Ну, тут ви займалися тим. Кожний режим, советский, любой тоталитарный, лукашистский режим проводит люстрацию, тайную и явную. Советский Союз проводил жудасную иллюстрацию, починаючи з 17-го года. Висвітлялося, хто якого походження. І коли якого дворянського чи буржуазного походження, значить можна було к стінці ставити. Товариші не дозволяли. Вот это иллюстрация. Это высветление походження человека. Далее, 30-е годы, репрессии, расстрелы. Отбывалась иллюстрация. Поступая в университет человек. Кто ты такие? Ага. Поглядели туда. Ага. Так ты ж сын врага народа. Твой же батька посаженный в тюрьму. А ты не имеешь права поступить в университет. Это же иллюстрация. Тысячи людей иллюстрировали в Советском Союзе. То же самое отбывается зараз. То же самое. Ага, так, тут на работу устраивается, а там идеолог сидит, а идеолог высветляет. Так он же в Бюльбеке был. Так он же в партии Поздняка. Все, это иллюстрация. Лукашенко проводит жудасную иллюстрацию. Кожный режим это проводит. И это, как бы, вот, ну, политика режима, так это же есть иллюстрация. Так вот, народная иллюстрация будет заключаться в тем, что треба будет доведаться, а что ты, дорогий мой, при этом режиме робил? Ты стукал у КГБ, на кого ты стукал? Может быть разный подход до иллюстрации. Скажем, мы пропонуем такие, ну, близкие до польского. Человек, який супрацовничав, скажімо, з деякими заміжними службами, чи супрацовничав з КГБ, чи ще з нечим, який писав там. Ну, ладно, підписав підписку, що він супрацовничав. Так? Йому дається термін, усім дається термін, бо буде створений інститут національної пам'яті, який буде над цим працювати, архіви будуть відкриті. І він може сам заявити об своїй приналежності до певної структури. Вот у Польщі проводили такого кшталту ілюстрації, і раптом відомий наш письменник Сократ Ямович сказав, що він супрацовничав з польським КГБ. Вот такая штука. Не только, шмат, был такие, добре, не буду это. Значит, подход такой, коли этот человек признается, значит, он не несе ніякого покарання. Ён може працювати у тих структурах, де працював. Єдине, що про його всі ведають, ну і морально він, самі розумієте, в якому стані знаходиться. Вот. Але ілюстрація не предугледжує переслід у турму, чи що. Это не прокуратура, это совсем другое, это просто висвітлення чоловіка. Коли чоловік, який сам не признався, а у Інституті народної пам'яті є все, тоді робиться його список, публікується і говориться, такий, вот, єпископ Сава він признався, як саме єпископ, так? Да, всі ж єпископи, вот, окремо наших. Ну, вот, тоді публікується прозвище того чоловіка, дадене, і цей чоловік не буде мати права працювати, скажімо, у державних структурах, у структурах, скажімо, журналістики, у структурах військових, скажімо. Це буде заборонена професія. І знову ж, саджати його ніхто не буде. Але він не буде вже там працювати, тому що він не надійно працював на не ті зовсім структури. Вот. Тому ілюстрація, вона, народна ілюстрація, така, окрім користі, вона нічого не приносить. Польща, шкоди вона не принесла, вона принесла тільки користь. Вот, тільки користь.
Вот. Гэта мы таксама тлумачым, таму што мы лічым, што ілюстрацыя абавязкова павінна быць, бо гэта уводзіць тады дзеянні ўрада ў прававую аснову. Мы павінны пазбавіцца ад пэўных людзей на пэўнай прававай аснове. Для гэтага мы павінны правесці ілюстрацыю, а не проста нейкага там, он там займаўся тым, яго не бяром. Не. Все павінна быць пастаўлена на прававую аснову. Ну і тут многие пытания, я ж не буду все рассказывать, зададите пытания там по страховке, по здоровью, так. Это, коли будут питания, я лепше откажу, так уже, вот. Але основный наш, значит, 1,5 зноў, что гэта уся, вот, уся, як кажуть, ну, маса узаемоотносин, законов, які повинны быть у вольной Беларуси. Яны повинны быть скоррегованные. Корреляция повинна быть. Они повинны между собой взаимодействовать. Это велизарнейшая работа. Поверьте мне, что это 9 человек, вот это докторы, это законодавцы, которые были в Верховном Совете, и они сделали выдатную программу. Это выдатная праца. Это не выпадково, что когда она появилась в интернете, что отбылся такой бум. На Тутбаю зашло 300 тысяч человек. 300 тысяч прочитали, а 60 тысяч это, ну, разом стролены. Покинули свои там комментарии, ну, кто там какие хочет. Вот. Тому это, конечно, мы будем протягивать працу. Мы зараз суммируем. Некоторые, может, моменты будут поправлены, нечто докладено, потому что есть вариантность. Это же варианты. Мы пропонували один вариант, який будет вот так, а вот переходный период можно было спрацевать певные варианты. Бо, поверьте моему опыту політичному, у політики часом вирішають секунди нам. В політиці головний час. Вельми важно своєчасово нечто зробити. Коли спознився, ну все твої добрі ідеї не реалізуються. Тому вельми важно ось таке програмне забезпечення мати зроблені на професійному рівні, ось, без ніяких емоційних інвективів, так і все. А той колектив, який працює, вони всі тут написані, вот, все відомі люди, правда, там 30 чоловіки під псевдонімами. Ну, вони у виніку не хотіли потрапити під Лукашенковську ілюстрацію. Тому вони взяли псевдонім собі. Вот. Тому ось гэтую працю, яку мы представили, я представлял в Вильне. Приехали с Беларуси человек 150, до речи. И представлял в Варшаве, там особенно журналистов. Вот, пока что так, разными такими недоликами. И думаю, что эту справу треба протягивать. И протягивать на конкретных распрацовках, конкретное законодавство, я думаю, треба робити. Так, як от я казав, земельні, коли ми землю робимо, то треба зробити, як буде земельна громада користатися, все. Бо вельми важно, щоб гэтыя напрацоўкі попали в руки тим людям, які змогуть ими користатися. І тим не менш, ми не можемо тут нічого гадати. Ми повинні гэта зробити. Мы отчуваем обовязок, мы это можем сделать, и мы повинны были это сделать. Что будет, какие люди будут користаться, а может это завтра будет, может быть, это еще мы будем користаться, мы этого не ведаем. Но эта работа, мы все, весь наш коллектив, переконані необхідності. І ось перший етап, дякую Богу, він зроблений. Ось, я вам їх розказав, зараз чекаю ваших питань. Тут є ще стопка цієї програми, у кого нема, можете взяти. Вона дає платити гроші. Для Нью-Йоркської публічної бібліотеки цієї занесу. Добре. Вот. Тепер, шановні сябри, я говорив довго, предугледжуючи, попередити питання. Я говорю, може, задовго. Але все одно я все не можу розказати, тому, коли ласка, коли є питання, задавайте. Вельми цікава і добра програма. Але мені одна річ не ясна. Скажем, Лукашенківський режим розвалиться завтра. Як
эту программу ажыццявіць? Ёсць людзі гатовыя адразу взяць уладу ці нешта зрабіць? Як это практычна робіцца? Выдатное питание. Просто выдатное. Господар Горошка, як только началась эта программа працаваць, мы провели такое, ну, как бы, опытание людей. Мы маем машину робить, бо мы маем структуры в Беларуси. И тому, скажем, я информацию ведаю там не с интернета, я ведаю от своих структур, что отбывается, чем люди живут. Так вот, мы провели такой вот анализ, что ж вот люди начали протестовать против этого декрета номер 3, что ж головное для людей, что бы они хотели. И пришли до вынику, и это оказалось правда, что люди хотели, как ихная краина, Беларусь, была б лепшей, вот как она была счастливой. Вот люди лечат, что мы ж працуем, мы добрые, все, у нас же такая краина, ну что, да и уже народ ненавидит. Они хочут доброй Беларуси, лепшего життя. И вот это все спрацавало, оказывается, это вельми успринято. Вот. Так вот, коли это было уже зразумела, то мы подрыхтовали шмат материалов, там было зроблено шмат заявов и пробуем это робить практично, створать рух «Вольная Беларусь». По принципу, как некий народный фронт становится. Распрацовано, як суколки створаються, яка система, як люди, як все. І є декларації зроблені, в інтернеті є, одним паперовим. І задача, щоб гэтий рух створити. Я вам скажу, вельми тяжко. Это зараз громадство не то, як було в 80-х годах. Вельми тяжко це робити, але важно, ця ідея є, вона розпрацьована. І на певних етапах повороту, а ці етапи будуть, ну, ми ж бачимо, яка ситуація, це рух може ажыццявіцца. От коли цей рух буде, бо вельми важно, щоб цей рух був агульнанаціональний. Бо зараз партії вельми слабі. Скажімо, наша партія, вона, ну, національно орієнтована, Радзенська, і все, но вона загнана в подполье фактично. Вона ж забрали всі садиби, все. Сколько разов мы судились. Вот. И мы не маем никакой информации, все. Это не политичная сила, это пока что мы заховываем идею. А вот рух, створение такого-то руха за вольную Беларусь, за вольную Беларусь, и оно всем зразумело. Вот. Это и программа под это створена. А кроме того, вот эта программа, тут 76 сторон, треба посидеть целый день, почитать, а может и более. Мы створили компендиум по кожному разделу по одной сторонце. И он есть в интернете. Так само. Ну, мы им паперовуємося, как люди, яким нема часу, люди просто все, как они сутність могли прочитать вот так. Тому эта вот программа так само працює на створення этого руху. Бо ви абсолютно правильно говорите, коли не буде політичної сили, некої організованої, просто не буде ніяких людей, які здольні нечто почати робити, то нічого ж не буде, це однаторе останеться. Тому про це ми так само думаємо і сподіваємося менавіта вот на тое, що появляться нові люди. Они в эти вот протесты показали, что такие люди есть, они появятся. Потому что тое, что вот 20 годов там скача, так званая оппозиция, она не має ніякого довіру, ні авторитету, ні у людей, нікого, ніяка це не опозиція. Це все ерунда. Вот. Треба, я увесь час скажу, сподіватися треба тільки на свій народ. І треба його правильно оцінювати, треба його любити і шанувати. Це розумні люди. У деяких ситуаціях він там, не знаю, буде говорити які глупості, все. Ну, коли питання конкретно дотичиться вот такого тоді з декрета номер 3, ви ж погляньте, які розумні люди, які не толково говорили. Вот. Які не казали, оказывается, что нет, тут люди, які ненавидят этот народ, його називають чарка і шкварка, їм би только вот выпить да рукавом закусить, да все это неправда. Это неправда. Это не так. Народ не пропил мозги. Вот. Народ працовитый, и коли выходит, он говорит толковые речи. Вот. Так что основа силы у нас есть. Но, конечно, треба час, как это организовалось. И коли это удастся, появится, оно появится. Вот. То тоді це питання буде значно